Російська армія атакувала Мирноград. На Донеччині загинуло двоє місцевих жителів, ще двоє поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти двічі накривали житлові квартали, пошкоджені багатоквартирні будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. І зараз з нами на зв'язку Юрій Третяк, виконувач обов'язків начальника Мирноградської міської військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Мирнограді. Як почалася ця доба? Ну, ця доба більш-менш сьогодні спокійно, але вже третій день поспіль масовані обстріли йдуть в Мирнограда. А вчора був обстріл північної частини міста, яка ще донедавна вважалась найбільш безпечною. І загинула дві людини, жінка, чоловік і ще чоловік поранений. І вчора був також обстріл приватного сектору, теж один чоловік поранений. А позавчора був також обстріл багатоповерхової забудови, є теж частково зруйновані, пошкоджені будинки багатоквартирні. Но, на щастя, там поранених і загиблих не було, так люди не живі. Пане Юрію, а яка інтенсивність цих обстрілів і з якого озброєння ворог б'є по місту? І артилерійські обстріли тривають, і удари FPV-дронами, а також бомбові удари різними кабами, різновидами. Наскільки я зрозумів, те, що б'ють по цивільній інфраструктурі, це такі хаотичні обстріли з метою залякати? Да, це хаотичні обстріли, тому що ніяких об'єктів, ні критичної інфраструктури поруч, ніяких таких забудов немає. Це житлова забудова. Скажіть, будь ласка, чи проводять ще евакуацію місцевого населення з міста? Скільки людей ще залишається в Мирнограді? І скільки серед них неповнолітніх? Евакуація проходить, але, на жаль, ті люди, які залишаються, не дуже хочуть в евакуацію. От вчора родичка загиблих, от вона тільки сьогодні зголосилась поїхати в евакуацію, сьогодні буде вивезена. До цього вона відмовлялась. А скільки дітей залишається у місті? Маєте інформацію? Дітей немає, але рейди поліція проводить, і періодично діти, зараз рідко, але знаходять дітей. Ну, це більшого не наші діти, а з інших громад селищних, які перебувають, приїжджають сюди, як вважають, більш безпечна територія, але не настільки, як вони вважають. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, яка гуманітарна ситуація в місті? Світла нема, води централізованого постачання нема, газопостачання нема. Вода тільки там, де є скважини, ще люди можуть набирати. Для тих, хто... Будь ласка, продовжуйте. Ще працюють декілька крамниць, де можна купити речі першої необхідності. А питання з водою якось... Вирішується його взагалі? Можна вирішити? Ні, не можна. Раніше у нас було на два міста, на Мирноград і Покровське, резервне джерело, але внаслідок обстрілів воно теж не працює. Тільки скважини там, де є. Пане Юрію, для тих, хто залишається в місті, як буде проходити оцей холодний період, яка буде їм надаватися допомога, щоб люди не замерзли? Ми зараз плануємо допомагати, якщо є опалення автономне, дровами. І там, де можна, автономним опалюванням на твердому паливі давати на підвали там людям, тому що в кожну оселю це неможливо встановити. Пане Юрію, за повідомленнями журналістів, у Мирнограді почали з'являтися захисні споруди на кшталт зуби дракона. Наскільки місто підготовлено до наступу ворога?
Ну, місто майже повністю роботи вже на завершальній стадії. По периметру все місто вже з всіх напрямків, крім, ну, майже взагалі все місто вже оточено протитанковими рвами і невибуховими загородженнями. Ну, за інше я більше сказати не можу. Але місто майже готове до оборони. З найбільш небезпечних напрямків вже готово. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Юрій Третяк, виконувач обов'язків начальника Мирноградської міської військової адміністрації.